В Україні найвища ціна на соняшникову олію у Європі. Про це повідомляє обозріватель. Зокрема, кілька днів тому в Комітеті Верховної Ради України з питань економічного розвитку відбувся круглий стіл щодо ситуації із подорожчанням продуктів. Наразі літр олії в українських супермаркетах коштує в середньому 60 і більше гривень. У порівнянні із минулим роком ціна становила 34 гривні. Антимонопольний комітет України проведе розслідування ситуації на ринку. Однак у комітеті уже заявили, що монополії на ринку немає, але й найімовірніше можуть бути домовленості між найбільшими виробниками олії. Також причиною здорожчання є підвищення ціни на енергоносії. Експерти уже прогнозують, що соняшникова олія не припинить дорожчати. Ціна може злетіти до 100 гривень за літр.